заїхали за плаття, забрали плаття. Ми Настю зустріли, мене дуже спішить, бо там вже все починається. Настя тільки прибігла, вже зразу танцює. Настя новий костюм. Це так грустно, це настільки грустно. Don't slip on the trail. Tempo, tempo. Can you keep up with my tempo? Tempo. Yeah, yeah. Blowing up, C4. I just hit the Mike Jackson on my tiptoes. Oh yeah. Усім привіт, друзі, з вами Настя. Сьогодні у мене змагання по сучасним танцям. Я буду танцювати аж 4 танці. Це 2 групи, Body Love і Маска. І 2 сольника, це джаз і контемп. Кстати, сьогодні буде прем'єра мого нового контемпу. І от я вже вдома, будемо вже виїжджати. Зараз ми їдемо за костюмом для контемпу. Ми його перешивали аж 2 рази. Вот, надіюсь, він вийде нормальним, тому що там ми багато чого міняли і без примірки, но буду тримати кулачки, що там все хорошо, і виступлю я просто ідеально, тому що я ще чуть-чуть забула свій танець джаз, ми його проганяли всього лиш 1 раз. Ну, просто, коротше, я вся на нервах, но вроді чувствую себе спокійно, но на нервах. І так, друзі, ми вже їдемо, вже заїхали за плаття, забрали плаття. Надіюсь, воно там нормальне. В общем, я танцюю 3-я. Відділення починається через 7 минут. Поміняли, коротше, на півчаса раніше. Рішили начати вони. Виходить, мало начати з 4, а починається в 3:30. Зараз 24 минути і це просто жесть. Ми їдемо, лечимо. І, в общем, отак от. Ми Настю зустріли, мене дуже спішить, бо там вже все починається, вона танцює 3-я. Ми вже в ліфті. Say hello! Коротше, от номерки, всі номерки, в мене номерки. А де мої плаття? Давай я потримаю. Настя дуже спішить, тому що вона 3-я, там вже все починається. І в нас відділення мало початися в 3:30, ой, в 4, а почалося в 3:30. Коротше, все, знімлю, коли Настя буде танцювати. Все, коротше, я Настю забрала, вона вже вдіта. Нема? А де мій телефон? Ти ж костюм ще забрала. Це Еріка танцює. Це ужас. Я люблю Настю. Вона молодець, вона класно вийде. Я тобі контент роблю, розминайся. Настя! Коротше, Настя тільки прибігла, вже зразу танцює. Коротше, Настя молодець, Настя виступила класно. Правда, вона не встигла ні розімнятися, нічого, вона зразу прибігла, переділа і зразу танцює. Но вона виступила класно, вона молодець, я її люблю. Коротше, це Насті новий костюм. А ще новий танець, який ніхто не бачив. От, я вже дуже жду, щоб його побачити, тому що навіть я не бачила. І я дуже жду. Каже, щоб всі були здорові, бо я не здорова. А хто тут здоровий? На голову не точно. Номерки давала. Вон там.
Настя вже станцювала другий танець, свій сольник, який ми бачили перший раз, взагалі офігенно станцювала. Каже, що їй не подобається, якась дурна, але вона все офігенно станцювала взагалі. Просто лучше, як космос. Привіт! Коротше, ще топчики, ми зараз йдемо переодіватися на Body Love. І так, друзі, ми вже всі переоділилися на групу Body Love. Вот Тусічик. О, давай я Тусічик. Привіт! Ви скучали за мною, я знаю. Коротше, що я скажу, то що ми вже виступили з сольниками всі, і зараз будуть групи. А, Єва буде ще сольник виступляти. Все, ми пішли поддержки повторяти і скоро вернемося. Пока. I know girls who are trying to fit into the social norm like squeezing. I know girls who are fleeing bombs from the mosques of their skin. Playing Russian roulette with death. To sexy and attractive. Girls like us are hardly ever wanted. More than any naked body can proclaim in the shadows. More than a man's womb or your father's mistake. We're all as valuable as a 32A and 36C. Your sexiness is defined by concentric circles within your woman. Дівчата сьогодні танцюють останній раз маску. Постановку маску. Останній раз. Грустно, це так грустно, це настільки грустно. Просто маска best of the best, понімаєте? А ми все, ми більше не танцюємо. Ну, удачі вам станцюють. Дуже круто. І губи красиві треба на останній раз накрасити. Я сьогодні в вашому стілі. Червоні губи мають бути на маску. Ну, коротше, як ви поняли, ми вже перейдіть на маску, Настя докрашує губи. Танцюємо останній раз. Ми не рівні. Хто про що? Ну, коротше. Я травмувала коліна. Знаєш, бідна Аня. Де звертання до арабчиків? Hello, my dear friends Arabian. I know you miss me. So, subscribe my Instagram. This is firstly. Secondly, when I performed my solo, I and broke my knee. Shoulders, knees and toes. Knee. And this is Nastiona. Nastiona today very beautiful. And what I want to say, finally, I really love you. You know this. And subscribe me, please. Instagram. I hope Nastiona will mention me there. Коротше, що я скажу, Єва заплітає вже косички на соло. І ми будемо чекати. Вау, бутерброд. А їй все їда. Ні, я не хочу їсти. Катя, ти жива! Катя, Ні, ну всі сьогодні поламаються, от поламайтесь ще. Ну вже до школи не підете. Ми взагалі головою з Євою стукнулись отак. Коротше, ми сьогодні всі ламаємося і зараз будемо почекати. Отлично. Катя просто... Я вдарилась об стульчик. Я не трусці, я не можу. Just a baby in this business of love. Just a baby in this business of love. if I'm okay. I don't see the light of day. Looking up to higher ground. Thinking it'll be a sweet escape. Оцінюємо лук Єви. Лук Єви 10 з 10. Панамка Ліла, футболка її на Цюфай. Через один. Чия жилетка? Моя. Жилетка Даши, штани Ніки, кросовки Єви. Лук 10 з 10.
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineers. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind, the ones you left behind. And I'll sing for you.